Хочу поділитися з вами привіт однією вправою з процесуальної роботи. Я зараз трошки навчаюсь. Вона повертає нас в момент дитячих травм. Ми зараз всі в великій травмі, але дитячі все одно залишились з нами, і це боляче, коли вони активуються. Взагалі з ними жити боляче. Якщо у вас було якесь фізичне насилля в дитинстві, я маю на увазі не таке страшне, але це насилля, і, на жаль, воно звичне для нас. Хто з вас хапав, давав там ляпаса, чи, наприклад, по шиї давав. Пригадайте цей рух, зробіть його спочатку швидко. Наприклад, ось ляпають дитині по шиї, да? Щоб вона не згинала спину, наче вона від цього. І ось, наприклад, ви цей рух робите швидко, чи будь-який, з яким до вас звертались дорослі, ви були слухняними, але це для вас було фізичне насилля, було неприємно. Наприклад, я пригадую оцей удар по шиї, і потім я дуже заповільнюю цей рух і роблю його дуже-дуже повільно. І ось коли він вже торкається шиї, то це вже виглядає як поглажування, да? Як такий ласкавий рух, коли хтось хоче приголубити. І отак відбувається трансформація нашого болю. Це найпростіша така вправа, аби дійти до сутності цього руху, який вам завдавав травму в дитинстві, і трансформувати його. Спробуйте.